Під крики «ганьба» знову лунають уже знайомі вимоги. Звільнити з посади першого заступника міського голови Андрієва Іштвана Цапа, який підозрюється у корупції, пов'язаній з виділенням землі. В іншому випадку обіцяють блокувати початок сесії. Після перемовин з учасниками протесту міський голова ставить питання на голосування. Про внесення змін до штатної структури Ужгородської міської ради щодо скорочення посади першого заступника Ужгородського міського голови. Голосуємо. На противагу попереднім засіданням сьогодні протестувальники домоглися свого. За 23 депутатів. Посаду Іштвана Цапа депутати скоротили. Натомість він отримує іншу вільну вакансію міської ради. До вироку суду ніхто не може бути обвинувачений в тих чи інших корупційних чи вчинені злочин. Тільки суд стане поставити в цьому питанні крапку. По процедурі, по кодексу законів про працю, ми повинні запропонувати йому іншу посаду. А так як він зараз знаходиться на лікарняному, то це ми зараз вирішимо з юристами, який далі порядок наших дій. Не отримує заробітну плату, тому що він був відсторонений від виконання посадових обов'язків. Учасники протесту розходяться, а сесія починається у звичному режимі. Займіться нормальними справами. Першим депутати розглядають питання реорганізації Ужгородської міської поліклініки. Реформа в медичній галузі міста необхідна, але не за кулуарними домовленостями. Тому вимагаємо доповідь пана Решетаря на наступній сесії міської ради, а саме щодо концепції реформи поліклініки і медичної галузі міста в цілому. Обов'язково будемо проводити консультації не тільки з громадськістю, з фахівцями Міністерства охорони здоров'я, Департаментом охорони здоров'я Закарпатської обласної державної адміністрації. Не залишається без уваги питання доріг. Містяни звертаються з проханням відремонтувати одну з них. По вулиці Гвардійській. Ми хочемо, щоб цю дорогу відремонтували. Це вимога. Я звертався до департаменту міського господарства. Майже одноголосно депутати виділили земельні ділянки учасникам бойових дій в Афганістані. Всього їх 80. Їх військовослужбовці можуть отримати вже до 15 лютого. Документація для цього майже готова. Беруть витяг із детального плану управління містобудування і архітектури, подають на погодження головному архітектору, далі реєструють земельну ділянку в кадастр і подають нам на затвердження. На наступну сесію депутати Ужгородської міської ради зберуться вже 22 лютого.